Алею миру із платанів висадили у парку імені Тараса Шевченка. Акцію ініціювали активісти громадської організації «Файне місто». Міська рада та меценати допомогли із придбанням саджанців. Молоді дерева висадили неподалік острівка Чайки біля центральних фонтанів. Акція проходить у 70 країнах світу, каже координатор Оксана Пантелеймон. Вона розрахована на те, щоб люди висаджували дерева з думками про мир. У такий елементарний спосіб об'єднуються заради спільної мети. Акція вона направлена на те, щоб люди об'єднувалися заради миру у якійсь спільній справі. Наразі це висаджені дерев, адже це є справді важливо, тому що воно не тільки об'єднує людей, а також робить таку корисну річ, як зеленює планету, наше місто, нашу країну. Перший саджанець на алеї миру посадив міський голова Тернополя Сергій Надал. Символічно платани називають деревом політиків, філософів, мандрівників. Є така древня легенда, що в Древній Греції, коли йшов воїн на війну, то відривав кусок листка саме цього дерева. І скільки б він часу не був там на війні, після повернення з війни, одна половина залишалася в нього, друга половина в його дівчини. Після повернення війни ці два листка складалися докупи. Це було символом того, що він повернеться з війни живим, вона його дочекається, і в них буде разом далі жити. Тому дай Бог, щоб цей символізм далі продовжувався. Хоча б жили в мирному часі, але якщо навіть придеться, щоб такий символ завжди залишався. Посадити дерево миру прийшли і дорослі, і школярі. Хтось вперше саджав, хтось має певний досвід. Усі робили це з натхненням та ентузіазмом. Я сьогодні посадила два дерева з моїми однокласницями. Нам дуже сподобалось, це було це приємність робити і для себе, і для природи. Це ж поновлюється озоновий шар, кисень виділяється, і це дуже приємно, і дихати можна. Я думаю, що це дуже добре, тому що в парку стає все менше і менше дерев, їх зрізають люди. Але садяться нові дерева. Я пам'ятаю, як ми переїхали на інше житло з батьком, і не було навколо дерев, і ми посадили тоді дуже багато. От тоді якби і майстер-клас основний відбувся. Загалом у Тернополі розроблена концепція озеленення міста. У парках поступово планують замінити старі тополі на інші види дерев. Платани адаптовані до наших умов і найкраще уживаються, де є багато вологи. Парк Шевченка фактично рахується оболоні. Оболоня – це найнижча територія в місті, тому якби ці дерева є дуже важливими, вони осушують ґрунт. Практично от у нас буває, коли багато дощів, то в парк Шевченка не зайдеш, всюди вода стоїть. Таке явище практично зникне, тому що платан буде все вбирати в себе. В чому красота платана? Рахується дерево без кори. Воно виростає, кору скидає, потім поки виростає нову кора, знову скидає. Тобто воно зараз виглядає дерево без кори, і воно красиве не так своїми там листями, хоча також красиве, як саме корою. Дуже-дуже гарно виглядає. І тому ми на даний час парк Шевченка засаджуємо такими деревами. Посадили ми вже дуже багато дерев, там і тюльпанові дерева, і павловню, і катальпу. І коли це все прийметься і вже якби буде повноцінні дерева, тоді ми можемо вже надати статус садового парку мистецтва. За 5 років платан може повністю змінити старі дерева. На жаль, у Тернополі є багато випадків, коли молоді саджанці, особливо декоративні, знищуються або ж викопують.